Авторка хіта «Тримай» Христина Соловій у Хмельницькому юна співачка стала відомою після участі у проєкті «Голос країни». Тоді вона виконала лемківську пісню «Горе доловходжу» і потрапила до команди Святослава Вакарчука, який згодом захотів продюсувати дівчину. Христина Соловій записала свій перший альбом, випустила кілька кліпів і вирушила у всеукраїнське турне. Серед обраних міст – Хмельницький. До речі, саме тут відбувся найперший сольний концерт співачки. Проста дівчина з Другобича щодень стає популярнішою, однак їй самі хочеться спокою. Христина Соловій прагне бути потрібною слухачам у своїй творчості, популяризувати українську народну пісню. Та до всього і сама є авторкою хітів, які вже незабаром стануть основою вже другого альбому. Пісні будуть мої в основному, але, як я вже неодноразово казала, я не збираюся відходити від народної тематики і просто буду дуже ретельно підбирати пісні, які займуть місце цього маленького відсотка, який був в попередньому альбомі. Це були мої пісні, зараз буде просто навпаки, більше авторських і менше народних. Тобто це будуть найособливіші речі. Робота вже йде, вже дещо є в записі. Перша ластівка – це була пісня «Хто, як не ти». Згадала співачка і про свого наставника Святослава Вакарчука. Розповідає, за увесь час співпраці не було жодних конфліктів, лише підтримка і зрідка критика. Все, що робить Святослав, ніколи не суперечить тому, що хотіла б зробити я. Ну, тобто всі його поради, критика там, насправді зрідка. Він дуже дає мені волю, дуже підтримує в усіх моїх ідеях, просто, скажімо, не дає їм правильної форми для того, щоб мої твори дійшли до слухача чи в випадку з кліпом до глядача. А от про особисте Христина Соловій говорить неохоче. Та кохання у її житті таки є. Це музика, враження і люди.